Благодійну фотовиставку організували в просторі «Кропхаб», що у Кропивницькому. Експозиція налічує 38 світлин. Їх зробив військовий Юрій Чорнолуцький під час виконання бойового завдання влітку поблизу Сєвєродонецьку. Юрій каже, на цих фото те, що щодня бачать військові, перебуваючи на нулі. Важко було, психологічно важко. Це було не відразу, це було під кінець нашого виходу. Я тільки тоді взявся до телефону. Це стекло на телефоні було розбите. Ти залізав до бліндажа після зміни і там редагував їх, і ти відволікався. Ти психологічно був десь там, не в тому жахіті, а десь наче вдома. Це діалог між передовою та тилом. Тільки це мій, якби моє хобі, мій діалог. На фото світанки, заходи сонця, природа Луганщини, зброя. Також героями світлин стали побратими Юрія, зокрема і ті, хто з поля бою не повернувся. На фотографії Геннадій Крюченко загиблий. Дуже мужня людина, дуже хоробра. От там, на позиціях, він був як батько. Волонтери з «Кропхаб» неодноразово допомагають із забезпеченням 121-й бригаді територіальної оборони. Відтак і вирішили організувати виставку. Аби зібрати кошти, влаштували аукціон, під час якого продали кілька світлин фотографа. Три продано, ваші образи, будь ласка, запрошуємо. Все, що відбувається у нас в просторі, так чи інакше має благодійний характер. Ми є благодійниками як і для автора цієї виставки, так і будемо благодійниками для його побратимів і для інших військових, на потреби яких підуть кошти, виручені від продажу фоторобіт. Переглянути виставку можна протягом 2 тижнів у просторі «Кропхаб». Там можна і придбати світлини військового. Зібрані кошти витратять на актуальні потреби. Наразі це дрони, тепловізори та автівка. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.